Послаблення напруженості. Росія заявила про часткове відведення військ від українських кордонів. Чергова провокація, шантаж чи реальний крок до деескалації? Держдума взялася за визнання ОРДЛО. Якими наслідками пригрозили в Києві? Якою є реакція світу? І що тепер буде з Мінськими угодами? Тепер без даху над головою. У Кропивницькому будинок, в якому вибухнув газ, визнали аварійним. Де шукають прихисток мешканці і чи є надія на допомогу від влади? Страшна знахідка. На Черкащині діти в колекторі виявили тіло жінки. Як вона туди потрапила? Чому її не вдалося врятувати? І хто відповідатиме за загибель? Туманне майбутнє. Перша ракетка світу Новак Джокович через скандали з вакцинацією готовий завершити спортивну кар'єру. Як пояснює свій вибір і коли збирається на цвях повісити ракетку? Про головні події в Україні та у світі дізнаєтесь в подробицях. Я Олександр Васильченко. Добрий вечір. Провокація, шантаж чи реальна деескалація? Москва відводить війська від кордонів з Україною. Принаймні, про це заявляють у тамтешньому Міноборони. Кажуть, техніка зі спільних з Білорусі навчань, а також маневрів у Криму повертається в місця постійної дислокації. Це начебто підтверджують всі російські ЗМІ. У мережі публікують кадри, на яких вантажать танки, бойові машини та артилерійські комплекси на залізничні платформи. Щоправда, підтвердження цих даних з незалежних джерел поки що немає, як немає і звіту від нашої української розвідки. Не радіти передчасно закликають в українському МЗС. З Російської Федерації постійно лунають різні заяви, тому у нас є вже правило, знаєте, не почуємо, тоді повіримо, а побачимо, тоді повіримо. Побачимо відведення, повіримо у деескалацію. Ситуація загалом з безпекою залишається напруженою, але повністю контрольованою. Україна у сильній позиції зараз і готова до будь-яких сценаріїв розвитку подій. Стримано, але з оптимізмом на новини з Росії відреагували і в НАТО. Щоправда, кажуть, Альянс ще не має достовірних даних, куди саме прямує військова техніка росіян. Припускають, що це може бути черговою маніпуляцією. Усі ризики міністри оборони країн НАТО планують обговорити вже завтра. Які ще питання на порядку денному, Олена Абрамович розкаже. Великого полегшення в Києві, Брюсселі та Вашингтоні після заяв Кремля не відчули. Натомість генсек НАТО заявив, є підстави для обережного оптимізму і немає для того, щоб говорити про реальну деескалацію. Москва досі не відповіла на пропозицію Альянсу провести чергові консультації. У середу в Брюсселі зберуться міністри оборон країн НАТО і попри останні заяви, тема зустрічі залишається тривожною. Можлива атака Росії на Україну. Те, що ми бачили ще з минулої весни, що вони пересувають свої війська туди-сюди, але це не є ознакою реальної деескалації. Часом ми спостерігаємо, що на певні позиції приводять не лише війська, а й важку військову техніку. І тоді вони відводять частину чи більшість військ, але техніка залишається. І за потреби є можливість дуже швидко повернути людей назад. Аналогічні перестороги пролунали і від представниці США в НАТО. Мовляв, спочатку потрібно подивитися і ретельно перевірити, чи справді частина російських військ повернулася на місце своєї дислокації. Можливо, ви пам'ятаєте, наприкінці грудня минулого року Росія зробила схожу заяву. І коли ми перевірили і промоніторили ситуацію, то не помітили жодних ознак деескалації. Відтоді ми лише спостерігаємо рух російських військ у протилежному напрямку. Дії, а не слів, від Росії вимагає міністр закордонних справ Німеччини. Водночас французький уряд пояснив нинішній розвиток подій як результат дипломатичних зусиль президента Макрона, який минулого тижня 6 годин вів перемови з Путіним. Якщо все підтвердиться, то, звичайно, це позитивний сигнал. Це було б ознакою деескалації, якої ми чекаємо вже кілька тижнів. А також підтвердило б, що ми мали право відновити діалог. Нагадаю, відвідавши Москву та спілкуючись із Володимиром Путіним, президент знову розпочав діалог із Росією саме для досягнення стабілізації чи навіть деескалації. Британський прем'єр Борис Джонсон оцінив ситуацію як сигнал про готовність до дипломатичного рішення від Росії. Водночас додав, останні дані розвідки не надихають. Із Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».
І ще одна новина з Росії. Держдума зробила крок до визнання так званих ЛДНР. Тамтешні депутати сьогодні підтримали звернення до очільника Кремля. Це рішення поки що не означає автоматичної легалізації самопроголошених угрупувань. Останнє слово за Путіним. Реакція України була миттєвою. В МЗС заявили, визнання Росії ОРДЛО де-юре і де-факто означатиме вихід Федерації з Мінських угод. Ба більше, таке рішення порушує міжнародне право. Відреагували українські депутати, звернулися до міжнародної спільноти з закликом не визнавати ОРДЛО. Вони завели себе в глухий кут і ще раз продемонстрували, що вони є стороною цього конфлікту. Тепер вже не вдасться їм на міжнародній арені казати, що нас там нету, тобто їх. України з'являються остаточні підстави для того, щоб виходити з мінського процесу остаточно і невідворотно. Тобто не виконувати мінські домовленості? Треба про них забути в цьому моменті. Мінськ поховали, забили цвях в його труну, зробила це Російська Федерація. Це знімає будь-які питання щодо того, що Росія щось вимагає від України. Переговори на відстані 6 метрів. У Кремлі сьогодні приймали канцлера Німеччини Олафа Шольца, який напередодні відвідав Україну. Про що говорили Путін та Шольц та як зустріли гостя з Німеччини? Тетяна Лгунова розкаже. Ранок вівторка. Олаф Шольц в аеропорту Берліна сідає в урядовий літак і бере курс на Москву. Поки канцлер у повітрі, вся Німеччина гадає, на якій соціальній дистанції він буде з президентом Росії. Чи сидітимуть політики за довжелезним столом, як це було під час візиту президента Франції? Чи може все-таки наблизяться один до одного і навіть потиснуть руки? Адже так само, як і Макрон, Шольц категорично відмовився пройти російський ПЛР-тест на коронавірус. Журналісти дізналися, німці запропонували компроміс. Шольца протестують у німецькому посольстві в Москві у присутності російського спостерігача. Утім, цей варіант не пройшов. Ось перші кадри із Кремля. Шольц і Путін, який панічно боїться підхопити коронавірус, сидять за шестиметровим столом, що вже став інтернет-мемом. Cette journée tombe au 30e anniversaire de... У Москву Шольц завітав одразу після офіційного візиту до Києва. Учора в Маріїнському палаці канцлер Німеччини зустрівся з президентом Зеленським і пообіцяв Києву політичну і фінансову підтримку. Суверенітет і територіальна цілісність України для Німеччини не підлягають обговоренню. Ми очікуємо, що Росія зробить чіткі кроки для деескалації ситуації. Подальша воєнна агресія проти України матиме серйозні політичні, економічні та геостратегічні наслідки для Росії. І я наголошуватиму на цьому під час візиту до Москви. Про можливу агресію, виконання Мінських угод, розширення НАТО на схід, Північний потік-2 і транзит газу через Україну Путін і Шольц говорили кілька годин. Ось деякі заяви після зустрічі віч-навіч. Для мого покоління війна в Європі стала чимось немислимим, і наше завдання – зробити все, щоб це не змінилося. Ми повинні запобігти воєнній ескалації в Європі. Дипломатичні можливості не вичерпані. Ми повинні рішуче працювати над тим, щоб вирішити цю кризу мирним шляхом. Ми чуємо про відведення деяких військових частин – це хороший знак. І сподіваємося, що будуть інші кроки. Як Росія буде діяти далі? По плану. А из чего он будет складываться? Из реальной обстановки на местах. Кто может ответить на то, как она будет складываться, реальная обстановка? Пока никто. Это зависит не только от нас. Но мы намерены и будем стремиться к тому, чтобы договариваться с нашими партнерами по тем вопросам, которые были нами поставлены, для їх рішення дипломатичним путем. До речі, через страх захворіти Путін тримає на відстані не лише іноземних гостей, а й власних міністрів. Ось, наприклад, кадри останніх нарад російського президента з очільниками МЗС і Міноборони Лавровим і Шойгу. Їх посадили за ще довший стіл і ще далі від Путіна. Тетяна Лугунова, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Канада готова надати Україні летальну зброю, кредит майже 400 мільйонів доларів. Про це заявив прем'єр-міністр країни Джастін Трюдо.
Дат він не називав, але така підтримка, на його думку, може допомогти стримати агресію Росії. А поки чекаємо на черговий вантаж, на Донбасі наші військові вже опановують американську та британську зброю. На що вона здатна? Вишкіл армійців бачив наш Ігор Левинок. Зброя союзників вже на Донбасі! Українські десантники відпрацьовують застосування американських та британських гранатометів в умовах, наближених до бойових. Наші армійці мають завдати блискавичного удару по виявленій колоні ворожої техніки. І це саме зараз буде відбуватися. Наші десантники мають використати британські гранатомети «Енлав». Результат перевершив усі очікування. Один постріл, одна ціль. Шансів врятуватися екіпажу танку після влучання в нього такою ракетою – нуль. Т-72, Т-64, Т-62. Відривається аж башня, коли вона детонує. Степан зізнається, стріляв з британського гранатомета бойовим зарядом уперше і не схибив. Зброя проста у використанні і високоточна. Це дуже продумано. Дійсно, річ варта своїх коштів. Британський «Енлоу» стріляє за принципом «спіймав ціль в оптику, вистрілив і забув». І головне, підготовка гранатометників триває не більше 2 діб. Постріл! Бійці випробовують і іншу грізну зброю – американський протибункерний гранатомет М-141. Його потужність вражає. Пробиває 208 мм бетону. За стрільбами спостерігав командувач операції об'єднаних сил генерал Олександр Павлюк. Ми вивчаємо різні самі складні варіанти розвитку ситуації, щоб бути готовими. Тому ця зброя буде застосовуватися при безпосередньо наступі агресора на нашу територію. Я думаю, вся інша зброя здатна зупинити любого агресора. Командувач закликає вірте у Збройні Сили України, як це робить його родина. Дружина і 2 доньки, вони в Україні і покидати батьківщину не збираються. Я скажу, все буде добре, все буде Україна, вірте Збройним Силам, вони вірять. Їх постійно питають, що там батько каже. Батько каже, що буде нормально. Українські солдати кажуть, зброя від союзників – то добре, але не тільки нею можна бити ворога. Новітні вітчизняні розробки не гірші, і це додає упевненості у власних силах. Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Подробиці – телеканал «Інтер». Рішення, для якого були підстави. Держдеп США докладно пояснив свою позицію, навіщо забрали з української столиці своє посольство, які були аргументи. Чим Львів безпечніший за Київ і чи правда, що залишаючи будівлю, американці знищили системи зв'язків та комп'ютери. Дмитро Анопченко почув усі відповіді. Інструкції та правила з дипломатичної безпеки вимагають залишити посольство в момент, коли ситуація вже загострюється настільки, що подальше перебування становить крайню небезпеку для персоналу амбасади. Невже зараз саме такий момент? Хвилювалася преса і чекала роз'яснень. Речник Держдепу, вийшовши до журналістів, переконує, рішення не було спонтанним. Ми відчували, що ці дії були абсолютно необхідними, а рішення, які ухвалювали, мали лише одну причину – безпека американських громадян і наших колег, які працюють на місці. Прайс підтверджує, що залишаючи будівлю, дипломати мають вивезти секретні документи. Так само правила безпеки вимагають знищити частину паперів і комп'ютерного обладнання. У Києві це зробили, але він не має права повідомити більше деталей. А оскільки з української столиці забрали не лише консульських і дипломатичних співробітників, а й відкликали навіть морських піхотинців, які відповідали за безпеку, то охорону порожньої будівлі тепер передали українській нацполіції. Ми вдячні українській нацгвардії, яка відтепер охоронятиме наше посольство в Києві. Звісно ж, ми налаштовані туди повернутися, коли для нас це буде безпечно. Але що саме підштовхнуло команду Байдена до такого рішення? І головне, чому оцінки щодо загрози, які ми чуємо від чиновників Держдепу, в Пентагоні, Білому домі та заяви урядовців у Києві так різняться? Це доволі дивно, що Штати кажуть про найвищий рівень загрози, що напад може статися в будь-який момент, хоч завтра. Америка вже посольство забирає, а в Україні весь час запевняють, що не бачать підстав для повномасштабного вторгнення.
У Держдепі це коментують так. Мовляв, роблять свої висновки з того, що бачать на кордоні, і абсолютно всі ці дані має Київ. Ми в дуже тісній координації з нашими українськими партнерами. Вони мають усю ту інформацію, що є в нас, і ми ділимося величезними обсягами даних. На нашу думку, президент Путін ще не ухвалив рішення щодо подальших дій, але загроза вона тут. Її всі бачать. Держдеп ще раз закликає громадян США терміново залишити Україну. Ба більше, визначився, як діятиме, якщо потрібна буде негайна евакуація. Дипломатів і співробітників західних структур зі Львова одразу ж вивозитимуть до Польщі. А для американців на українсько-польській ділянці кордону відкриють контрольно-пропускні пункти. Їх контролюватимуть військовики з тих підрозділів, які Штати перекинули на польську територію. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Чергова кібератака на державні установи. Надвечір повністю лягли сайти Міноборони, Збройних сил. Не працюють сервіси найбільших українських державних банків. Недоступні також мобільні додатки «Приват» та «Ощадбанку». У кіберполіції вже заявили, це найпотужніша атака хакерів в українській історії. Водночас у фінустановах заспокоюють кошти клієнтів у безпеці. Нагадаю, це вже друга атака хакерів цього року. Попередня була в ніч із 13 на 14 січня. Тоді не працювали сайти Міносвіти, МЗС, ДСНС, Кабміну та Дія. Пенсії українцям проіндексують, і вже з 1 березня нардепи сьогодні ухвалили відповідний закон і повернули норму про щорічну індексацію цих виплат. Наскільки зросте пенсія і кому дозволили раніше йти на заслужений відпочинок, про перший пленарний день роботи парламенту після карантину. Дивіться далі. Чи то карантин допоміг, чи так ультиматум президента подіяв. У сесійній залі сьогодні аншлаг. Майже 400 нардепів. Конституційною більшістю Рада голосує за чергове звернення до міжнародних організацій, урядів та парламентів інших країн із закликом і далі тиснути на Росію. Запропоновані проектом постанови заходи сприятимуть консолідації мирних міжнародно-правових зусиль з метою недопущення ескалації військової агресії Російської Федерації проти України. В зверненні до парламентів іноземних держав ми маємо звернутися до негайного запровадження санкцій проти Росії як єдиний дієвий механізм зупинки агресора. Зупиняти ворога планують і силами тероборони. Нардепи попередньо дозволили учасникам ТРО виконувати завдання в районі бойових дій. Документ ще доопрацюють до другого читання. Ми зробили ще один вид Збройних сил. Ми надаємо йому зброю. Зробили закон про те, що можна різноманітну зброю від джавелінів і більше давати, але при цьому воювати їм заборонили на рівні закону. Ми виправимо цю колізію. На розгортання сил тероборони нардепи планують спрямувати додатково майже 3 мільярди гривень. Обіцяють розглянути документ уже цього тижня, так само, як і про збільшення зарплат військовослужбовцям. Щоправда, такий законопроект ще досі не зареєстрований. У монобільшості кажуть, знають, де взяти гроші, а це щонайменше 30 мільярдів гривень. Зокрема, планують збільшити ренту на видобуток газу. Ці кошти підуть не лише на підвищення заробітних плат, але й на для військових, але підвищення заробітних плат для вчителів, компенсацію на наступний опалювальний період. А от пенсії зростуть уже з 1 березня. Нардепи повернули норму про щорічну індексацію виплат. Приблизно до 15% всі пенсіонери отримують підвищення. Дозволяється за півтора року до пенсійного віку йти на пенсію певним категоріям громадян. Тобто це відкриває шлях. Це матерям, які народили п'ятеро і більше дітей, тим, які мають особу діток з ознаками інвалідності. В опозиції вимагають також розглянути цього тижня і документ про підвищення зарплат медикам і вчителям. Обіцяли їм 20 тисяч гривень врачу и 13 тысяч медсестре, денег не дали, и привело к тому, что вынуждены главврачи сокращать ставки, переводить людей на полставки. Мы показали, откуда взять дополнительные деньги и увеличить выплату на медицину и учителям тоже, потому что учителя примерно в том же положении остались. Та поки що в порядку денному цього документа немає. Завтра ж у нардепів лайт-день. Звіт про роботу «Укрзалізниці» та ратифікація угод. Анна Каменєва, Яна Танчак, Олег Невідомський, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер».
А біля парламенту сьогодні мітингували. На протест зібрались антивакцинатори. Вимагали скасувати і ковід-щеплення, і карантинні обмеження. Люди кажуть, приїхали з різних куточків країни. Серед них багато освітян. Їх ще торік усунули від роботи за відсутність щеплення. Я вже четвертий місяць знаходжусь без заробітної плати. Я вважаю, що я маю своє право вибору, чи робити мені ці процедури медичні, чи не робити. От, я хочу мати це право. У нас навіть так держава піклується, що без зберігання заробітної плати, без стажу роботи і без того, що ти маєш потім, якщо ти повертаєшся, наприклад, на роботу, то вже тобі не рахується відпустка. Страшна знахідка. У Смілі на Черкащині підлітки у колекторі виявили тіло молодої жінки. Як труп опинився у технічному колодязі та що стало причиною смерті, з'ясовує поліція. А от містяни кажуть, трагедія передбачувана, адже у Смілі відкритих люків десятки, якщо не сотні. Станіслав Кухарчук знає більше. Ці фото мертвої людини в технічному колодязі в Смілі шокують. У суботу тіло молодої жінки тут випадково знайшли підлітки. Колодязь уже давно був без люка, тому діти з цікавості й залізли туди. Місце, де знайшли тіло жінки, малолюдним навряд чи можна назвати. Праворуч – двори висоток, ліворуч – дитячий садок та школа. Хоча як жінка туди потрапила і скільки пролежала, нікому не відомо. Пані Тетяна – одна з тих, хто викликав поліцію після шокуючої знахідки. Її вікна виходять саме на цей колодязь. У те, що бідолашна сама впала туди, жінка не вірить. Адже звідти стирчали гілки, та й криків чи стогонів не було чути. Впасти вона не могла, бо не було ніяких ні криків, було б яких. Це. Тобто її просто сюди вкинули. Ну, не могла вона просто так упасти і закидати себе гіллям і зверху. Загибла 33-річна жителька Черкас Юлія Симон. Із кінця січня жінка перебувала в розшуку, як безвісти зникла. У поліції вже відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство», але з приміткою «Нещасний випадок». Відомих ознак насильницької смерті не виявлено. Наразі проведено розтин. Тіла померли. Також чекаємо на висновок судово-медичної експертизи, яка точно встановить причини смерті. Чимало жителів Сміли причиною трагедії вважають безвідповідальність комунальників. Пані Ярослава розповідає, чи не в кожному кварталі люків на колодязях немає. І коли трапиться черговий нещасний випадок, лише питання часу. І казали, і комунальники, і я знаю, що чоловік зазвичай часто пише в Фейсбук, але... А от у мерії відхрещуються, мовляв, цього колодязя на їхньому балансі немає. Через нього прокладені мережі зв'язку. Та міський голова зізнається, проблема з металевими люками в Смілі все-таки існує. Їх постійно крадуть. У нас навіть комісія створена в минулому році. Тобто ми постійно наголошуємо на це. Водоканал, тепломережа, я не можу сказати, що зараз багато відкритих люків. Дуже багато, хлопці працюють. Колодязь, де сталася трагедія, нарешті накрили бетонною плитою. Тепер поліція має не лише з'ясувати причини смерті жінки, а й встановити балансоутримувача технічного колодязя. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область. Вимушені безхатьки мешканці будинку в Кропивницькому, де стався вибух газу, екстрено забирають речі зі своїх осель. Їхні помешкання визнали аварійними. І тепер люди змушені самостійно шукати тимчасове житло. Хто заплатить за оренду? Що тепер буде з понівеченим будинком? Олена Бринза з подробицями далі. Десятки людей чекають у черзі. Це власники тих 70 квартир, які після вибуху газу визнали аварійними. Люди вперше можуть зайти до своїх осель і забрати вцілілі цінні речі. Пускають по одному в супроводі рятувальника. Де ви зараз прихисток знайшли? У знайомих, родичів, туристів? Де саме? У далеких-далеких знайомих. І хочеться, і колиться. Страшно, мабуть, да? Ви не хочете пройтися? Звісно, хочемо. І нам дозволяють зайти під наглядом надзвичайників. Побачене вражає. Тріщини на бетонних стінах, вирвані двері, потрощена шахта ліфта. Щоб конструкції не впали, у квартирах на першому поверсі будівельники встановили опори. Щоб вже починати виконувати якісь трошки з понеділка роботи на першому поверсі. У підвальному приміщенні вже закінчили. По поводу метлів, навіть тема не обговорювалася. Вони знають, що їм можна взяти чи постільні, чи якісь там сміни. У
свою квартиру на другому поверсі заходить родина Мороженків. Колись затишна їхня трикімнатна з ремонтом зруйнована. Власниця ледь стримує сльози. Родина зараз живе в орендованій квартирі. Витрати на житло їм, як і іншим вимушено відселеним мешканцям, компенсує з бюджету міська влада. На це виділили майже 900 тисяч гривень. Сьогодні є день, щоб вивезти речі і переїхати на квартиру нову, да, поки будуть ті ремонтні роботи. Времени дається в середньому полчаса, але у нас, чесно говоря, полчаса не вийшло. Тобто ми десь перед, забирали речі порядка часу, полутора. Відновлювальні роботи в аварійних під'їздах триватимуть за півроку, кажуть комунальники. І лише після цього експертна комісія визначить, чи зможуть мешканці повернутися до своїх осель. Олена Бринза, Володимир Чернишов, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький. Розстріляли просто в стоматологічному кріслі. Кілер вдерся в клініку і вбив пацієнта під час прийому у лікаря. Загиблим виявився місцевий кримінальний авторитет. Які версії розглядають правоохоронці і чи вдалося затримати вбивцю? Подробиці кривавої розправи з'ясовувала Жанна Дучак. Стоматологічний центр в місті Яремче знаходиться практично в середмісті, недалеко від залізничного вокзалу. Напередодні, близько 7-ї вечора, сюди забіг зловмисник і розстріляв пацієнта просто в стоматологічному кріслі. Після чого швидко втік. Був ресепшн, він зайшов відразу у приміщення, здійснив ряд послідів, після чого вибіг. Тобто це сталося миттєво, лікар, який надавав медичні послуги, не постраждав, але в зв'язку з швидкоплинністю даної ситуації, тобто людина просто злякалася, оцепеніла та й, ну, на тому, як то кажуть, більш ніяких дій він не вжив. Коли ошелешений стоматолог отямився, негайно викликав швидку. Медики прибули за лічені хвилини. Кажуть, намагалися врятувати пацієнта, втім безуспішно. У чоловіка 6 вогнепальних поранень, 3 в живіт та по одному в передпліччя, руку й ногу. Все залежне від нас, все, що ми могли зробити, ми зробили. Його відразу з приймального покою забрали в операційну, але так як пацієнт вже мав критичні показники, наступила клінічна смерть. В області розпочали спецоперацію «Сирена». Кілера хоч і бачило чимало людей, окрім стоматолога, ще й працівники клініки. Ніхто з них не зміг описати його. Він був в балаклаві лижній і в шоломі, відповідно, в лижному костюмі. І, ну, інших даних немає, таких, ну, так, скільки зараз такий сезон. Таких людей досить багато в курортному Яремчі. Зараз проводяться як подворові обходи і відеоспостереження, камери досліджуються, які є поруч на шляхах відходу, і ці всі дані встановлюються, де, можливо, був зафіксовані ця особа, чи був він сам і чи не сам. В самій стоматологічній цій поліклініці камери відеоспостереження немає. Так як люди всі перебували в приміщенні, безпосередньо його маршрут ніхто не відслідковував, бо люди елементарно боялися виходити, людина була з вогнепальною зброєю. Сьогодні стоматологічний центр зачинений. Дантист, на очах якого вбили пацієнта, на телефоні дзвінки не відповідає. А працівники клініки коментувати те, що сталося, відмовляються. Нічого не бачили і люди, які працюють поруч зі стоматологією. А бачили, можливо, як хтось виходить з кабінету вчора? У нас вчора була Валентина, у нас Валентин. Які нам було до цього? Ми вже в тій годині були такі, як треба. На думку правоохоронців, кілер був професіоналом. Не відкидають поліцейські, що за вбитим стежили. Адже того дня він був у стоматології двічі, за записом зранку і приблизно о 4-й дня. Його привіз братик і сам залишився чекати в машині. Особу загиблого вже встановили. Це житель Івано-Франківська Ігор Дудка. Йому 42 роки. Чоловік відомий в області як кримінальний авторитет на прізвисько Сухий. Його прізвище часто фігурувало в різних кримінальних розбірках. У 2017-му був тяжко поранений під час перестрілки в центрі міста. Утім, правоохоронці зазначають, відомостей про судимість убитого немає. Чим він займався, нам також ще достовірно невідомо. Офіційно він не працевлаштований був. А те, що він з кримінальним світом зв'язаний? Ми не можемо зараз стверджувати, у нас немає офіційно підтверджених даних. Щодо причин вбивства, поліцейські розглядають кілька версій. Які особисті неприязні відносини, можливо, боргові зобов'язання, і та інші версії. Кримінальні розборки, розглядається така одна із версій? Поки що не можу сказати і про інші версії. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Кілера досі шукають. Жанна Дучак, Зноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.
Перша ракетка світу Новак Джокович готова розпрощатися зі спортивною кар'єрою через відмову від вакцинації. Легендарний тенісист уперше після депортації з Австралії дав розгорнуте інтерв'ю. Джокович запевняє, що ніколи не був антиваксом. Як спортсмен пояснює свою позицію, розповість Світлана Чернецька. Його вважають найкращим тенісистом усіх часів та народів. Першою ракеткою світу Новак Джокович став 11 років тому. І хоча титул кілька разів вислизав із його рук, спортсмен знову і знову доводив своє чемпіонство. От і на турнірі Великого Шолома в Австралії минулого місяця він вважався фаворитом, але трофей залишився недосяжним через скандальну депортацію з країни. Як ви почуваєтеся, пане Джокович? Затримання на кордоні, арешт, два судові розгляди і, зрештою, скасування візи. Тенісист вимушено залишив Австралію через намагання оминути правила. До чемпіонату допускалися лише вакциновані учасники, а Джоковичу вдалося домогтися звільнення за медичними показаннями. Його депортували, щоб не розпалювати антивакцинаторський рух в країні. Хоча сам тенісист запевняє, що дитиною отримав усі щеплення і в майбутньому не виключає можливості імунізації проти ковіду. Я ніколи не був проти вакцинації. Розумію, що люди в усьому світі докладають великих зусиль, щоб упоратися з цим вірусом, якнайшвидше покласти край пандемії. Півсвіту вже вакциновано, і я це повністю поважаю. Але я завжди підтримував свободу вибору, що ви даєте своєму тілові. Тенісист пояснює, дуже прискіпливий до всього, що потрапляє в його організм. Чи то спортивні напої, чи то вітамінні добавки, чи навіть вода. Що ж до протиковідних вакцин, каже, немає достатньої інформації щодо їхньої ефективності, тому згоди на ін'єкцію не дає. Хоча в усьому світі вже ввели понад 10 мільярдів доз вакцин, а їхню безпечність моніторять щотижня. Та хай там що говорив тенісист, він уже став зіркою руху антиваксів. На мою думку, він уже увійшов в історію героєм, людиною, яка бореться з цим злим коронацирком. Він довічний чемпіон, хай би що сталося в майбутньому. Майбутнє ж тенісиста доволі туманне, бо більшість світових турнірів, як і австралійський, вимагають повної вакцинації спортсменів. Це стосується французького Ролан-Гароса, англійського Вімблдона та американського US Open. І Джокович запевнив, що принципово готовий пожертвувати своєю кар'єрою та відмовитися від заповітної мрії. Спортсмен сподівався встановити світовий рекорд із кількості титулів Великого Шолома. Антивакцинаторська позиція Джоковича вже похитнула його репутацію. Чимало любителів тенісу відвернулося від гравця і обіцяє не дивитися матчів за його участі. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці британське бюро телеканалу «Інтер». Сьогодні день онкохворої дитини. Цей діагноз не вирок, кажуть лікарі. Головне – вчасно виявити недугу. Щодня страшні слова дитячий рак за статистикою чують 3 українські родини. Аби якомога більше онкохворих малюків отримали шанс на здорове майбутнє, фонд «Таблеточки» щороку збирає кошт на їхнє лікування, а ще організовує зустрічі з зірками. Сьогодні до маленьких пацієнтів Охмандитту завітав чемпіон світу з боксу Олександр Усик. Спортсмен поспілкувався із дітьми і роздав автографи. Стрітення Господнє відзначають сьогодні християни східного обряду. У цей день у церквах ставлять свічки. Вважають, що вони мають надзвичайну здатність допомагати людям у найскрутніші часи. На службі у Києво-Печерській лаврі побувала Олена Логінова. Ранок – Києво-Печерська лавра. До трапезного храму йдуть віряни відзначати Стрітення Господнє – одне з 12 найважливіших церковних свят. Настроєння хороше, дуже праздничне, тим більше погода, як це, знаєте, всі лікують. Хорошим настроєм прийшов, з молитовним і покаянним. Стрітення Господнє знаменує зустріч Бога з людством. Свято припадає на 40-й день після Різдва, коли Ісуса немовлям уперше принесли до Єрусалимського храму, де його зустрів Симеон Богоприємець. Вас усіх вітаю з великим радісним святом. Нехай Господь дарує всім здоров'я, довголіття, і дай Бог, що колись нас батьки також приносили в храм, щоб ми завжди лишились з Богом, щоб Господь оберігав нас, тому що неможливо жити без Бога. І як тяжко жити тим людям, які не знають правди і істини.
Цього дня є традиція святити воду і стрітинські свічки. Люди вірять, що вони мають цілющу силу. Віряни перед тим, як забрати свічки додому, запалюють їх у храмі і моляться. Кожен про своє заповітне бажання. Але кажуть, є і спільне для всіх. То, щоб був мир, мир везде, во всьому мірі. Служби я просила, щоб на землі в нас був мир. А ще в народі існує повір'я, що в цей день зима зустрічається з весною. Олена Логінова, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер». Сьогодні день пам'яті воїнів-інтернаціоналістів. Скорботні заходи відбулися по всій Україні. У Києві до меморіального комплексу квіти поклав мер столиці Віталій Кличко. З нагоди роковин він пообіцяв учасникам бойових дій в Афганістані, а також родичам загиблих матеріальну допомогу. З місцевого бюджету спрямують 5,5 мільйонів гривень. Нагадаю, 15 лютого 1989 року територію Афганістану залишили останні підрозділи радянських військ. Пройшло зараз багато років, і ми можемо чітко дати відповідь, які інтереси і що наші хлопці там робили. Не будемо забувати, що 160 тисяч українців пройшли через це пекло. 3 тисячі не повернулися. Але повернулись багато людей психічно травмованих, повернулися інвалідами. Хочеш добувати газ? Плати. В парламент внесли законопроєкт про збільшення податків на видобуток блакитного палива. У середньому на 20-30%. І це може збільшити цифри у платіжках. Чому і наскільки? І головне, що потрібно зробити, аби збільшити видобування українського газу? Подробиці далі. Зранку гроші в день видобування. До того ж заплатити за нього треба буде більше. З цим законопроєктом вони будуть підвищуватися значно вище. Вони – це податки на видобуток українського газу. Згідно із законопроєктом, поданим слугою Гетманцевим, у середньому доведеться заплатити в 4 рази більше. Усе залежить від глибини свердловини. А якщо, наприклад, компанія тільки починає її розробку, це обійдеться в 7 разів дорожче. Вибачте, ви про що думаєте? Ви там же ще нічого не видобули, там ще потрібно вкласти інвестиції. І до того моменту, поки він отримує прибуток, і компенсують свої втрати, вибачте, там може ціна змінитися декілька разів. А як це вплине на споживачів? За будь-яке таке підвищення ренти заплатить врешті-решт споживач. Тобто ми з вами, десятки мільйонів українців, переплатять або в тарифах, або в теплі, або в ціні на газ. Тож ми вирішили запитати, чи готові українці платити за комірне, зокрема за газ, більше. Так, да, готові. Страшне діло, як готові. А тому що пенсія мала. Де я візьму більше? Тому до здорожчання комуналки пані Наталя не готова. Каже, і нинішня ціна 8 гривень за куб її не влаштовує, бо в неї дача. Я взимку, слава Богу, там не живу. Мені досить платити і в літній час. А потім буде катастрофа, бо пенсії не звеличують. От, а тарифи гонять, так що немає на що взагалі жити. Якщо порахувати всю комуналку, то на життя зовсім нічого не залишається. А чому ціни на газ можуть зрости? Збільшення податку на видобуток газу автоматично означає його скорочення. А отже, газова імпортозалежність тільки збільшиться. Що в пріоритеті? Додаткові надходження, які ми хочемо отримати в держбюджет від видобування? Чи збільшити само видобування, яке пов'язане з газом, якого нам не вистачає? Нам для забезпечення енергетичної незалежності надзвичайно важливо було б наростити видобування. Бо залежимо від імпорту, особливо зараз, в опалювальний період. І що менше вітчизняного газу, то більше дорогого, європейського. Нас примушують прив'язатися українськими цінами на газ до тих захмарних європейських цін, які вже знов на сьогодні складають 1000-1100 доларів за 1000 кубів. Це для того, щоб скоротити видобуток газу в Україні, щоб дійсно ті компанії, які поки що, приватні компанії, до речі, нарощують видобуток газу, в них зростання йде, то їх хочуть, щоб вони не видобували газ. Бо буде нерентабельно. Зі збільшенням ренти українське газовидобування може просто зупинитися. У нас тормозиться власний видобуток газу і його збільшення. Якщо ми подивимося на статистику, то державні компанії, на жаль, скоротили вже майже на 6-7 мільярдів кубометрів на рік видобуток українського газу, а збільшили його
причому не суттєво, але збільшили, виключно приватні компанії. Ніякої нової розробки свердловин з цим законопроектом не буде. Ви не можете міняти просто тому, що вийшов там народний депутат і вніс законопроект, який міняє підход. Це неправильний підхід з точки зору передбачуваності і прогнозованості політики держави. Чи реалізують її, питання поки що відкрите. Законопроект розглянуть у комітеті з питань енергетики, а вже в четвер за нього можуть і проголосувати. Документ на порядку денному. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал «Інтер». Ціни на енергоносії в ЄС і далі зростають через зменшення постачання газу Росією. Як саме змінилися платіжки за комірне в європейців, свій рахунок продемонструвала наша брюссельська кореспондентка Олена Абрамович. Що таке зростання цін на енергоносії в Європі, я переконалася на власному досвіді. Днями отримала лист про те, що мої рахунки за електрику та газ зростуть проти грудня утричі, а якщо порівнювати з тарифами, які я платила минулої зими, то в п'ятеро. 293 євро за місяць замість 57. Такі зміни чекають на мене. І у схожій ситуації чимало бельгійців, які мали плавкий тариф у контракті. Місцева влада оголосила екстрені заходи. Тих, хто не має змоги сплатити рахунки, пообіцяли від комунікацій не від'єднувати. Буде створено універсальний сервіс, який гарантуватиме безперебійне постачання енергоносіїв. Якщо клієнт не сплачуватиме рахунки, постачальник зможе передати його справу туди без відрізання від енергії. І для таких клієнтів встановлять соціальний тариф. Разом із тарифами на енергоносії злетіли і ціни на продукти. Лише за грудень інфляція в Бельгії сягнула 6,5%. Нечувані для стабільної Європи темпи. Подорожчала навіть картопля фрі – національна гордість Бельгії. Картопля фрі – такий важливий продукт для Бельгії, що зростання ціни на 10 чи 20 центів за порцію, звісно, розбиває серце значно більше, ніж подорожчання пральної машини чи пари взуття. Але нам потрібен газ для її виробництва. На свічці її не посмажеш. Провину за подорожчання газу в Євросоюзі покладають на Росію. В Єврокомісії днями вкотре наголосили – не розуміють політики «Газпрому». Він знижує постачання газу до Європи в той час, коли попит на нього збільшується. І вбачають у цьому політичний тиск. Європа імпортує 90% газу, причому 40% із Росії. Попри рекордні ціни та величезний попит, там немає жодного інтересу до збільшення поставок до нас. Це дуже дивний спосіб ведення бізнесу з боку «Газпрому». «Газпром» останні місяці надає лише на 10% менше звичайного, та це спричиняє такий разючий ефект на енергоринках. Про диверсифікацію постачання енергоносіїв у Брюсселі говорять уже років 10. Та серйозно взялися опрацьовувати це питання тільки тепер. Днями Єврокомісія домовлялася з Азербайджаном про збільшення закупівель. Тривають переговори також із Катаром і Сполученими Штатами. Проте йдеться про незначні обсяги. І швидкого рішення для вирішення цієї енергетичної кризи в Брюсселі немає. Нашим найважливішим страхуванням від майбутнього підвищення цін на енергоносії є Європейська зелена угода. Кожна кіловат-година електроенергії, яку Європа виробляє за допомогою сонця, вітру, води чи біомаси, робить нас менш залежними від російського газу та іншого імпорту брудної енергії. У Брюсселі наголошують, готові навіть до найгіршого сценарію – повної втрати російського газу, якщо Москва вирішить перекрити постачання у відповідь на європейські санкції в разі нападу на Україну. Та запасів у євросховищах уже зараз вистачить не довше, ніж до квітня. Тож деескалації без перебільшення тут чекають усі. Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». На Буковині в селі Білівці місцеві жителі створили добровольчу пожежну бригаду. Взяти справу до своїх рук люди вирішили після чергової пожежі. Що в них вийшло, Ольга Лучик розкаже. Ось ці кремезні чоловіки працюють механіками на місцевому підприємстві. А коли отримують тривожний виклик, залишають усі свої справи. І вже за кілька хвилин вони в бойовій готовності. 45 секунд. Як у армії. Як у армії. Пожежну машину добровольцям надали рятувальники з Чернівців, а відремонтували її небайдужі жителі села.
а ми тут на місці можемо за 10 хвилин бути на пожежі. Поки у нас не було машини пожежної, у нас були трактора Т-150 з бочками, 10-тонками. Ми виїжджали тракторами, пробували гасити. Пожежники-добровольці не отримують зарплати, але попри це не менш рішучі й мають бойовий дух. Коли стається якась, да, не дай Боже, пожежа чи щось нас викликають, машина готова до виїзду, виїхаємо на саме місце пожежі. Чим скоріше приїдемо, тим краще, більше врятуємо, менша пожежа буде. До того ж, добровольці виїжджатимуть і в сусідні села. Наш підрозділ прибуває за 30 хвилин, тому можна зрозуміти всю, весь той об'єм шкоди, які може завдати пожежа за цей весь період часу. Даний місцевий підрозділ буде обслуговувати декілька населених пунктів. Це село Білівці, село Ярівка, село Крутенькі, село Пашківці та село Круглик, які є в радіусі їхнього доїзду, в 20 хвилин нормативних вони вкладаються. І от надходить повідомлення, неподалік загорілося закинуте приміщення. Хоча і виклик навчальний, добровольці готуються до виїзду з усією відповідальністю. Рятувальники розповідають, часто, коли гасили пожежі в селі, воду доводилося носити відрами. Нині ж для цього є все необхідне обладнання. Ось ми й на місці. Звичайне займання, з завданням справилися. Я з дитинства мріяв стати пожежником, а тут вийшла нагода стати в бригаду. Пожежу ліквідовано, а це означає, що хлопці впорались і всі знову повертаються на своє основне місце роботи. Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівецька область. На кінопремії «Оскар» нова номінація. Тепер глядачі зможуть самостійно обирати улюблену стрічку, яка отримає неофіційну нагороду в спеціальній номінації. Голосування відбуватиметься в соцмережах. До того ж, оберуть трьох інтернет-користувачів гостями наступної церемонії «Оскара». А ще п'ятеро отримають подарунки. До таких дій організатори заходу вдалися через падіння рейтингів трансляції кінопремії. Стежте за розвитком подій на нашому сайті подробності є, а завтра зранку долучайтеся до великого телемарафону, присвяченого Дню Єднання. Його друга частина розпочнеться о 19 годині вечора. Гарного вам настрою і до зустрічі на Інтері.